Скандал довкола мосту, який обвалився під Харковом, набирає обертів. Фахівці автодорожнього університету заявили, що ще рік тому попереджали, що міст аварійний. Та шляховики усі рекомендації проігнорували. Чому, розбиралася Світлана Шакера. Відсутність дороги через міст на Кільцевій автолюбителі відчули вже в перший робочий день. Цією дорогою тепер машини об'їжджають закритий міст. На в'їзді до Харкова сьогодні цілий день кілометрові затори. Вантажівки, громадський транспорт і легковики сунуться повільно. Водії нервують. Не утро то же саме було. Утром вообще 7 кілометрів їхали час. Да, ми об'їжджаємо цей міст, бо всі мости в нас і дороги вже в аварійному стані. Так би вже був давно дома, а так їдемо. Науковці Харківського національного автодорожнього університету, які вивчають мости, кажуть, оглянули переправу одразу після аварії. Обурені вчорашніми заявами шляховиків. Ті наполягають, споруда не була аварійною. Заключення його, що він працездатний, він діючий під ті навантаження, які існують на сьогоднішній день. Фахівці, які оглядали шляхопровід, надали інший висновок. Ми написали четвертий стан, це називається обмежено працездатний. П'ятий – це вже непрацездатний, його закривати треба. Потрібно було написати висновку, що споруда є непрацездатною, віднесена до п'ятого стану. І тоді б ми закрили споруду і перестали б її експлуатувати. Ми не заперечуємо, тому що нам вказували, але ж не вказано, що вона непрацездатна. Недоліки, які слід було усунути, експерти описали на 4 сторінках. Увагу звертали на 3-ю опору, яка зрештою завалилася. Ми звертали увагу на неякісний бетон, на тріщини, на нахил частин, на які опирається, і так далі, і так далі. Як зараз у цьому напрямку пройшло видно гальмування, і це все вийшло. Чому впав міст? Версія науковців збігається з офіційною. Спричинити обвал могла вантажівка, що різко загальмувала. Цим мостом, кажуть науковці-шляховики, можна було їздити автомобілям до 30 тонн, а великим ваговозом – зі швидкістю не більше, ніж 15 км на годину. Дозволу на повноцінну експлуатацію мосту в університеті не давали. Крім того, 3-я опора, яка завалилася, мала дефект. Ось ця подвижна частина, вона була наклонена. Ну, в сторону вот этой третьего пролета. Вот этот наклон, его обязательно нужно привести в состояние, ну, проектное состояние. Усі висновки експертів науковці передадуть поліції. Загалом в Україні 80% мостів потребують ремонту, а 15% взагалі небезпечні для проїзду. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер Харків.